Дикий захід. Мотиви справжнього вестерну з елементами детективу та бойовика розгорнулися у Космачі на Івано-Франківщині. Все почалося з побиття жінки та її доньки. Місцеві запідозрили її у співробітництві з ТЦК. Далі більше. До громади приїхали представники військкомату, але місцеві не зрозуміли, кому протистояти і через що мобілізація в регіоні. Усі подробиці скандалу далі в нашому матеріалі. Дивіться, ми з вами починали, що нам треба боронити державу, а зараз я спитався, треба чи не треба? Народний дім на 300 місць в Космачі повністю забитий. В залі жінки і лише декілька чоловіків. За трибуною – представник ТЦК. Зустріч громади із заступником начальника обласного ТЦК проходить на підвищених тонах. Емоції зашкалюють. Я вам сказав, я вам задав запитання. Я не чую вас. Селяни вимагають від воєнкома роз'яснити, з ким же нині воює Україна. Бо вони за два роки війни так і досі не зрозуміли. У нас об'явлена війна в Україні. У нас запроваджений правовий режим воєнного стану. У вас погано чують, мене нормально чують. Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз ізвісно? Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо від кого. Від кого ми маємо захищати? Що, від кого? Від самих вас? Не майте повагу і не робіть, що не Космач, що не воює. Бо наші хлопці воюють і захищають, і стоять. У мене теж племінник є, і мене теж серце болить і за всіх космачан. Бо це є як не фон, то свет, то брат. Ми є одна родина, ми є одно ціле. То чого ви так з людьми поступаєте? Це нормально з вашої сторони? Ганьба вам усім! Ганьба! Домовитися сторонам не вдалося, кажуть представники ТЦК, попри те, що зустрітися запропонувала сама громада. Вони хотіли почути шляхи проведення мобілізації саме по їхньому населеному пункті. Починали ми з одного, тобто всі визнали, що оборона держави, що держава потребує оборони. Через 15 хвилин розказували, що війни немає і, в принципі, нам оборонятись немає від кого. Спочатку Верховна Рада, а потім ми всі за ними і вперед. Ну, тобто у них така позиція, що до нас село ви не заїжджайте, не оповіщайте. Керівництво громади та її жителі переконують, вони не проти мобілізації, а лише проти методів, за якими її проводять. Вони були обурені тим, що працівники ТЦК приїхали в понеділок до нас і в вівторок, і там брали чоловіків наших, тобто... Казали, що машину там одного взяли, а другого там діти були в нього. Навідуватися в село змушені, кажуть представники ТЦК, адже місцеві не поспішають самі йти до військкоматів. Якби територіальна громада, як вона повинна, їхній голова і голови їхніх старостинських округів справлялись без оповіщення, ну, нам потреби б не було з'являтися. Ну, якщо брати в середньому, кількість мобілізованих на, будемо так казати, на 1000 чоловік населення вдвічі менше, ніж в середньому по області та в середньому за район Косівський. За весь період чисельний показник вдвічі менший, ніж у всіх сусідніх громадах. Зустрічі представників ТЦК із Космацькою громадою передував скандал, який облетів всю країну. На відео жителі Космача блокують машину із двома жінками та шестирічною дитиною. Кажуть, підозрюють, що ті співпрацюють із ТЦК. Я їхала з дитиною в сусіднє село Космач на нову пошту. Приїхала я в самий центр, там стояла група людей. Вони стояли з бітами, з різними палками, залізними, дерев'яними. Хтось почав кричати, що вона приїхала так наводчиця, вона приїхала здавати воєнкому і за це бити. Чутки в чатах про візит представників ТЦК і вивів розлючених жінок на дорогу. Вони перекрили трасу. Прийшла інформація, що до нас їде 5 машин. Ми хотіли по-файному зустрітися, спитати, по якому поводу вони будуть чинити в нас у селі такі дикі звірства. Чому без пояснень, без ніякого нічого нападатися на наших мужчин? Від самосуду розлючених космачан Іванну, яка опинилася не в тому місці, врятувала інша машина. Я чую, як чи якийсь дядько, чи хто, чи якийсь вуйко, не знаю,
скричив, що ззаді машина приїхала, ось ця машина, яка нам потрібна. Це не та машина, ми попутали. І цей весь натовп, так як починає, я бачу, йти вже назад. Вони переключилися, більшість пішло туди. Медики діагностували в Івани струс мозку, а у її 6-річної дочки – перебій носа. Жінка написала заяву в поліцію. Це не гарний поступок, ми це розуміємо. Я думаю, що служби наші розберуться і вияснять цю ситуацію. У відповідь написали колективну заяву і жителі Космача. Звинувачують Івану в тому, що вона принизила їхню честь і гідність, коли виклала відео інциденту в інтернет. А ще переконують, вони нікого не били. Мовляв, постраждала сама, їх спровокувала, коли почала знімати на телефон. Ніхто її не тримав, як вона розмалювала, ніхто її насильно нічого не робив. Як вона це все собі захотіла розкрутити лайків, це її не до блогерша. Обставини інциденту в Космачі вивчає СБУ. Розпочато кримінальне провадження за фактом ймовірного перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Євген Бригар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».